8 місяців під постійним світлом. Це тортури. Це той страх, який залишиться, ну, мабуть, вже по життю. Юль, ви раді, що все-таки на домашньому арешті, все-таки в своєму будинку? Однозначно. Це така досить специфічна радість, але в порівнянні, я маю з чим порівнювати, це не просто радість, це щастя. От, бо коли я приїхала додому, це був ще серпень місяць, було сонечко ще, я трохи його застала. От, і я виходила, отут стелила покривало якесь, брала книжку, от, лягала собі під сонечком і читала. Це було таке щастя. Ну, разі, що він Венька поряд бігав і заважав, бо він також намагався на покривальце вилізти. Такі моменти, такі дуже-дуже прості, але вони такі важливі. Ой, це, знаєте, щоб людина була щасливою, іноді в неї треба щось забрати, а потім повернути. Така жахлива ситуація, але це правда. Мені так здається, що це все про свободу. Ну, мабуть, так. Це картина моя, це картина про всіх нас. Як я писала її, якраз це було, здається, перед апеляційним засіданням у Андрія. От. А потім відразу ж, майже через декілька днів, був суд у Сергія Стерненка. От. І я вже коли домалювала картину, якраз відбулися события з Сергієм Стерненка, і останнє, що я дописала, це там от «Фрі Ріф», «Фрі Стерненка». А у вас в вашій камері були градки? Що ви бачите? Зрозуміло. Там, ну, грати стоять на вікнах. Ну, от вікна, вони затемнені, вони затоновані. Тобто ти майже взагалі нічого не бачиш. Там не виключається світло. Це, мабуть, таке для мене було, ну, найбільше жахіття. Так, воно трохи-трохи приглушується, але 8 місяців під постійним світлом. Ну, це як для мене це тортури. Чому, ну, чому не виключити світло? Так, так, приглушується, так, але, ну, як так можна? Це ж все ж таки, ну, людина повинна знаходитися в темряві, так, нічний хоча б час. Ну, от, і грати, затемнені вікна, ти не бачиш ні неба, ти не бачиш ні зірок. От я коли вийшла, сказала, розумієте, я 8 місяців я не бачила ні сходу сонця, ні зірок, ні місяця. Я нічого не бачила взагалі. Тобто я виходила там на годину на вулицю, виводила, але це от камера в половину, мабуть, менше, ну, може, трохи більше іноді, як ця кімната. Тобто бетонні стіни і зверху грати все. І там трохи, там десь кусочок неба ти можеш побачити. Так пройшло 8 місяців. Ви коли б вже прийшли додому, виходили чисто, щоб подивитися на схід сонця, на захід сонця? Та я першу ніч я взагалі не спала. От я не спала, я там намагалася лягти. Ну, по-перше, мені було вже незвично, да, що темрява є. От, я все одно я вставала, я спускалася там на перший поверх в домі. От, я виходила на вулицю, я там роздивлялася небо, я заходила в дом, я так торкалася стін, що от вони мої рідні, вони існують, я знов можу їх торкнутися. А з дитиною як ця зустріч відбулася? Це велике щастя, коли ти можеш обійняти свою дитину. Тобто от я можу зайти до нього в кімнату, просто от мені так захотілося, зайшла в кімнату, його обняла. Це найбільше щастя, яке існує. Кружка така у вас. Да, да. Ну, це ж кружка ще з начала, як тільки фактично нас затримали, тоді посадили, коли проходили концерти. Ну, от майже там відразу. Це я собі уявляю, як ви приїхали, запарили собі каву, напевно, вийшли на вулицю, так? Вранці. Вранці це було. Ну, я взагалі, я насправді каву дуже рідко п'ю, я її так полюбляю тільки зранку пити. От. Я так оце парила, ціла каву, вийшла.
просто дивилася. Я завжди так робила, але вже інше відчуття було. Юль, а не страшно, що знову приймуть якесь рішення і знову повернутися туди? Можете? Страшно. Знаєте, правових підстав немає, але ну, справа Шеремета і правові якісь підстави – це діаметрально протилежні речі. От, постійно страшно. А мабуть, це страх, це той страх, який залишиться, ну, мабуть, вже по життю. Вашу ідеальну Україну, яку ви бачите? Самостійно незалежно, я би так сказала, так? В своїх кордонах. Кордонах, які будуть захищені. От. Україну, яка будує свою промисловість в першу чергу, так? Розбудовує свої заводи, свої, виробляє ще своє. Україна, яка не буде сировим придатком, але буде випускати саме продукцію. Україна, яка буде займатися собою в першу чергу. І все ж таки, надія є, так що це буде та країна, яку ми мріяли збудувати, що в цій країні залишаться наші діти, що ми тут будемо ростити онуків. Так, це хочеться цього.